на 777 пригоди всім. Слава Україні, слава українським силам оборони. Вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години для вас у студії працюю я, Софія Трощук. І назбиралося у нас чимало новин, які зараз із вами будемо обговорювати. Стосуються вони і внутрішньої ситуації у нашій країні, зокрема про світло в наших домівках і у наших бізнесів будемо з вами говорити і також оглянемо, якою ситуація на фронті є зараз для наших військових, але про все по черзі. В «Укренерго» закликали українців вчитися жити з вимкненнями світла. Йдеться про обмеження не лише влітку, а й взимку. Про це попереджає голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Ця зима може бути непростою, тому що природно взимку споживання зростає. І навіть з урахуванням тих планів з відновлення генерації, які на сьогодні існують, досить вірогідно, що повністю виключити вірогідність планових відключень не вдасться. Він також зазначив, що на відновлення електростанцій, які атакувала російська армія, потрібні місяці та роки, тому не варто очікувати стрімкого збільшення генерації в енергосистемі України і вчитися жити з вимкненнями світла. Це не будуть блекаути, а контрольовані відімкнення, які оператори застосовуватимуть, аби зберегти цілісність системи. Я нагадаю також, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив Міністерству енергетики та «Укренерго» розробити проєкт урядової постанови щодо справедливих графіків відімкнень споживачів від електроенергії. Міністр освіти і науки Оксана Лісовий тим часом каже, що ситуація в енергосистемі справді є важкою, зокрема й для освіти. Усе це впливає і на організацію навчального процесу, тож уже зараз міністерство готується до навчального року 24-25. Завдання – створити гнучкий графік освітнього процесу, який буде адаптовано до економного використання енергоносіїв навчальними закладами. Їм уже розіслали відповідні рекомендації. Вони не є універсальними, але деякі пункти збігаються. Так, наприклад, університетам і профтехам рекомендовано за можливості розпочати навчальний рік для всіх, крім першокурсників, уже в першій половині серпня 2024 року. А також у теплі місяці використовувати суботні дні як робочі. З середини листопада 2024 року до середини березня 2025 року планувати проведення заліково-екзаменаційної сесії, практичної підготовки, виконання курсових і кваліфікаційних робіт та продовження канікул, а якщо потрібно, продовжити заняття в дистанційному форматі. А в прифронтових та прикордонних областях, де існує ризик обстрілів, освітній процес можна здійснювати в укриттях. За погодженням з обласними військовими адміністраціями, на базі інших закладів освіти, у тилових регіонах або змішаному, або як виняток дистанційному форматі. Ну і давайте оглянемо стан нашої енергосистеми, станом на цей день, середу 22 травня. В «Укренерго» вже оприлюднили важливу інформацію. Перш за все говорять про те, що безпілотники атакували енергооб'єкти на сході, знеструмлювались споживачі у трьох областях. На ранок заживлено 95% знеструмлених через атаку споживачів, а з 7 до 20 обмеження споживання по всій країні станом на зараз скасовані. У ніч на 22 травня російські безпілотники атакували об'єкти енергетичної інфраструктури на північному сході, пошкодженим є обладнання, знестрюмлювались понад 518 тисяч споживачів у Сумській області, а також споживачі в окремих районах Харківщини та Чернігівщини. Ну і сьогодні з півночі до 7 ранку в усіх регіонах для промислових та побутових споживачів діяли графіки погодинних відключень. Ну і до 20-ї години диспетчерський центр «Укренерго» скасував обмеження споживання в усіх областях. Сонячна погода, кажуть енергетики, сприяє роботі промислових та дахових сонячних електростанцій, дефіцит в енергосистемі зменшився. Але все ж таки за офіційними каналами треба слідкувати, тому що все залежить і від отих наступних терористичних атак ворога, на коли і як вони припадатимуть. Ну і зрештою на ті ресурси, до яких зараз звертаються енергетики. Далі обговорюємо з вами ситуацію на фронті, яка важкою залишається, але не лише для наших сил оборони, а й для окупантів. Морські дрони СБУ «Sea Baby», на які українці збирали кошти через платформу «United-24», стали ще більшою загрозою для загарбників.
Відтепер вони оснащені системами ГРАД і вже успішно використовуються для атак на позиції російських військ. За інформацією джерел нашого телеканалу, нещодавно дрони Sea Baby разом з військово-морськими силами України успішно відпрацювали атаку на позиції окупантів на Кінбурзькій косі. Служба безпеки України продемонструвала ексклюзивні кадри з випробувань морських дронів, які відбувалися раніше взимку, а також безпосередньо з виробництва дронів. Морські дрони Sea Baby, на які збирали українці, тепер вдосконалені за допомогою систем ГРАД і успішно використовуються для атак на окупантів. Згідно з інформацією від джерел, минулої ночі морські дрони СБУ разом з ВМС України успішно відпрацювали атаку з моря на позиції загарбників. Далі цитую співрозмовника у наших спецслужбах. Наш Sea Baby – це не просто дрон, а багатофункціональна платформа, яка постійно вдосконалюється. І сьогодні ми можемо підтвердити, що вони оснащені реактивною системою залпового вогню. І це технологічне рішення вже показує потужні результати. Тож ворога чекають нові сюрпризи. Працюємо, як завжди, ефективно. Кінець цитати. Отож, Служба безпеки продемонструвала ексклюзивні кадри з випробувань Sea Baby, які відбувалися раніше взимку, а також безпосередньо з виробництва дронів. Це ті кадри, які безпечно зараз показувати, які, зрештою, демонструють нам спецпризначенці. І от чергова загроза для російських окупантів, яка з'являється у тому регіоні. Наскільки це важливо для нашої країни, зараз детальніше обговоримо із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив», адже Олександр Коваленко вже приєднався до нашого етеру. Пане Олександре, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся до наших розмов. Доброго дня! Морські дрони Sea Baby тепер вдосконалені за допомогою систем ГРАД і успішно використовуються для атак на окупантів. Чи могли б ми з вами перш за все поговорити про те, наскільки це унікальне і корисне рішення для українських сил оборони? Те, що воно унікальне, це правда, тому що ніхто ще не встановлював на морський дрон камікадзе пускові для направляючі для реактивних снарядів. А щодо успішності та ефективності використання, ну тут дискусійне питання. Це дивлячись, як використовувати, тому що фраза успішно були використані, вона трошки завуальована. Те, що був успішний пуск, так, а те, що було успішне ураження об'єктів, тут питання. Бо точність такої системи, яка використовується на морі на великих відстанях, вона сумнівна. Розкид досить великий. Це навіть по відео ми бачимо, що кучність пострілу, вона взагалі ніяка. Це постріл кудись туди. Але з іншого боку, якщо використовувати не на великих відстанях, а на невеликих дистанціях, кучність на дистанції 200-300 метрів, вона достатньо велика і може бути корисною при веденні ударів по військовим кораблям російських окупантів. Справа у тому, що російські кораблі росіян, вони із систем захисту від наших морських дронів мають тільки власну стрілецьку зброю. Отже, основні елементи ураження, основні можливості ураження наших морських дронів з боку росіян, а це їх стрілецька зброя на борту, на палубі, яка розміщується. Це великого калібру кулемети, автомати і так далі. Отже, коли наближається дрон до самого військового корабля російського, підвищується ризик його знищення цією зброєю. Але якщо він робить залп шести реактивних снарядів 122-го калібру на відстані 200-300 метрів, то у росіян на палубі одразу розпочнеться китайський Новий рік. Так, цей залп не знищить цей корабель, він його не затопить. Затопить сам дрон, який і влучить протарани і вибухне. Бойова частина там 300-400 і навіть більше вибухової речовини. Тому, в принципі, як елемент упередження перед ударом, перший удар по самому кораблю – ідеальний варіант, щоб підвищити ефективність влучання в сам військовий корабель самого дрону.
І є ще другий формат, за яким можна використовувати ці системи. Не для обстрілу сухопутних позицій десь на узбережжі. Бо позиція – це вогнева точка, і в неї влучиться, це треба, щоб була висока точність, а не просто так покашмарить. Але з іншого боку, якщо використовувати реактивний снаряд з касетною бойовою частиною, то на невеликих відстанях 2-3-4 кілометри цей реактивний снаряд може бути корисним при нанесенні ударів по об'єктам чутливим для пошкоджень, таким як, наприклад, авіація. Тобто аеродроми, які знаходяться, наприклад, на узбережжі, вони в зоні ризику для таких ударів. Залп з 6-12-18 реактивних снарядів з касетною бойовою частиною може пошкодити енну кількість літаків, які знаходяться на такому аеродромі. А тому, в принципі, це дійсно новий крок, нова еволюція морських дронів, але головне – це вдосконалення та раціональне використання. От, пане Олександре, чи можемо ми з вами також поговорити про те, наскільки зараз корисною зброєю є морські дрони Sea Baby? Бо з одного боку ми маємо потужну російську пропаганду, яка націлена на російських, на морських малюків, перепрошую, і яка намагається знівелювати їхнє значення, зокрема і для того регіону, про який ми зараз з вами говоримо. А з іншого боку, все ж таки вдалося Україні відлякати Чорноморський флот від українських берегів, ну і навіть від берегів тимчасово окупованого Криму. Зерновий коридор працює? Працює. Судноплавство у нас працює. А чому? Тому що росіяни, вони бояться виходити в відкрите море. Як тільки російський військовий корабель виходить в відкрите море, ну, наприклад, для того, щоб перехопити якесь торгівельне судно, комерційне судно в новому зерновому коридорі, одразу ж на це реагують морські дрони. Вони одразу відправляються на полювання за цим кораблем. І хто хоче посеред Чорного моря отримати собі півтони вибухівки в правий або в лівий борт? Ну, точно ніхто з цих кораблів. Особливо те, що переважно для перехоплення зараз можуть вони відправляти кораблі з водозміщенням до 1000 тонн. Все, що більше, вони не ризикують взагалі виводити з акваторії Новоросійська. Тому, дійсно, що буде робити російська пропаганда? Вона буде зменшувати ефективність морських дронів, дискредитувати їх навіть якось і так далі, і таке інше. Але факт залишається фактом. Росіяни втекли з Севастополя, забрали усі свої військові кораблі і зараз приховуються в Новоросійську. Але найцікавіше те, що навіть Новоросійськ – це для них не небезпечна, це не для них небезпечна зона. До речі, Sea Baby з реактивними снарядами, він також може на відстані до кілометра обстрілювати порт в Новоросійську, де розміщуються російські військові кораблі. Знову ж таки, це буде не вибірко, не високоточне ураження, але ураження таких кораблів, так чи інакше, воно відбудеться. І це, відповідно, буде тримати в холодному тілі російське командування Чорноморської флотилії. Я от, пане Олександре, хочу у нашій з вами розмові перейти також і до сухопутних справ і поговорити трохи про схід нашої країни, зокрема про Харківщину. Президент Володимир Зеленський в одному зі своїх інтерв'ю наголосив, що російське просування на Харківщині – це лише перша з декількох хвиль наступів. На вашу думку, для чого їм розширювати лінію фронту станом на зараз? І до якої версії от станом на тепер ви схиляєтеся? Це провокація, це експеримент від російських окупаційних військ? Чи все ж таки це їхні довгострокові плани наступу от на Харківському напрямку? Це не може бути довгостроковим планом, тому що вони вже використовують там ресурси 6-ї загальновійськової армії. А 6-та загальна військова армія – це група військ «Захід», Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок зараз має менший ресурс у російських окупаційних військ, ніж це було, ну, наприклад, 3 місяці тому. Все це пов'язано з чим? Це все пов'язано з тим, що їм не вистачає сил та засобів для того, щоб продовжувати цей свій харківський перформанс.
Це більш політична мета. Вони цього не будуть мати жодної якоїсь тактичної, стратегічної, оперативно-тактичної користі взагалі. Вони тільки витрачають ресурс. Вони зараз вперлися в Вовчанськ і що далі? Вони витратили, в них рекордні втрати людського ресурсу відбуваються на тій ділянці, яка не є взагалі перспективною, тут немає ніякої перспективи. Що вони зроблять? Це що? Санітарна зона, на яку використали два армійських корпуси, 44-й та 11-й, та 6-ту загальну військову армію. Але ми бачимо, що вони продовжують битися лоба саме у Вовчанськ та Липці. Чому? Вони зараз вже збільшили своє угруповання в Білгородській області і загальні тих сил, які приймають участь в цьому перформансі, до 40 тисяч. До 40 тисяч. Було приблизно десь до 30. Тобто вони насичують цю ділянку. Знову ж таки, перспектива яка? Глобальна – ні. Тоді тільки глобальна військова – ні. Тоді політична. Політична – це запевнити увесь світ у тому, що а ми можемо наступати по іншим фронтам. Тому я і не виключаю, що в Сумській області також може відкритися ділянка в прикордонній смузі, де будуть ось такі рейдові їх операції проводитись. Вони таким чином заявлять, о, бачите, ми тут можемо відкрити. То в нас друга армія в світі, ми ще багато чого можемо. Ми на Київ можемо піти на 24 серпня. Отже, готуйтесь, все буде, але або сідайте з нами за стіл перемови. Давайте починати переговори. Ми ніяких умов не виставляємо, вон є прочудовий мирний план від Китаю, ми повністю згодні з його позиціями. Тобто, ось яким чином вони змушують нас сідати за стіл переговорів і саме на умовах Росії, але прикриваючись мирним планом з Китаю. І саме для цього їм це все і потрібно. Не захоплення Харкова, не оточення Харкова, не захоплення і Сумської області. Зараз на це в них нема сил та засобів. Але саме, щоб змусити сісти за стіл переговорів. А щодо каталізації наступальних дій, то вони будуть відбуватися і по лінії боєзіткнення. Наприклад, в нас в Донецькій області, Лимано-Купінської військи, на півдні. Але в першу чергу хвиля піде саме на сході. Це Часів Яр, він вже каталізувався, там вже інтенсифікуються бойові дії. Бо росіяни мають такий план дій. Кінець травня це повинно бути захоплено локацією канал. Але вони тільки починають каталізувати ці наступальні дії, вони вибиваються з графіку, вони не можуть йому відповідати цьому графіку. Покровський напрямок буде відбуватися. Для них зараз є важливим до кінця літа закінчити, закрити питання з сіверським виступом, особливо з Білогорівкою. Вони активізувалися, максимально активізувалися біля Білогорівки. Тобто зараз розпочинається з другої половини травня ось ця хвиля їх наступальних дій, активізації по всій лінії боєзіткнення. Пане Олександре, знову буду посилатися на слова українського президента, який нещодавно заявив, що ситуація на харківському напрямку складна, але не стабілізована. Я отут маю одне питання, яке стосується і харківського напрямку, і тих населених пунктів, боїв, які ви щойно згадали. Зараз Україна чекає на велику частину американської, зокрема, допомоги, яка, за даними міжнародних медіа, має надійти упродовж кількох тижнів або місяців. Звісно, ну, деякі деталі нам не розголошують. На вашу думку, чи надходження безперебійне може ситуацію на Харківщині, можливо, на Сході, тобто на інших фронтах, стабілізувати? І що саме потрібно для того, аби унеможливити не просто просування росіян, а й також їхні спроби закріпитися? Безумовно, допомога, вона необхідна, вкрай необхідна. Що потрібно? Артилерійські боєприпаси, в першу чергу. В першу чергу артилерія, сама артилерія артсистеми та боєприпаси до неї, великій кількості, щоб зупиняти ці міцні штурми від росіян. Бо Часів Яр саме так зараз і штурмується, до речі. І не тільки Часів Яр. Артилерія. Друга компонента дуже важлива – це авіація. Протидії не стільки, щоб в нас була авіація, а інструментарій протидії російській авіації. Бо ми про F-16 вже чуємо
давно поки що не бачили в нашому повітряному просторі. І навіть якщо побачимо, там є ще також багато питань, де саме вони будуть використовуватися, де саме вони будуть ефективніші, і в якої саме ролі. Тобто це окрема взагалі дискусія. Саме інструментарій протидії домінуванню російської авіації в повітрі. Знищення їх над Часовим Яром, знищення їх в Білгородській області, щоб ми мали дозвіл, бо Вовчанськ його просто зараз знищують, стирають з обличчя землі кабами. Величезна кількість, екстремально величезна кількість використаних кабів по Вовчанську. Далі, третя компонента – це, звісно ж, техніка, механізована, бойові броньовані машини, основні бойові танки, але саме ось ця компонента для формування підрозділів повної штатної комплектації, тому що проводити рейдові дії, штурмові дії, контратакуючі дії, контрнаступальні дії без техніки неможливо. Росіяни можуть собі дозволити йти на штурм піхотою. Вони, як вони кажуть, за ціною не постоять. Вони нехтують людським життям. Ми не можемо нехтувати людським життям. Для нас життя військовослужбовця – це найдорожче. Дорожче техніки і всього іншого. Для росіян – ні. Тому ось ці три основні компоненти, вони найголовніші при постачанні, саме в такій послідовності. Хоча в певній мірі вони знаходяться майже горизонтально на одному рівні важливості. Пане Олександре, оскільки зачепили з вами тему міжнародної допомоги, я б хотіла на завершення нашої з вами розмови поговорити також і про інформацію, яка з'являється у міжнародних медіа, про те, що Україна звернулася до адміністрації президента США з проханням допомогти визначити цілі в Росії, по яких Київ міг би завдати удару власною зброєю. Україна також попросила Сполучені Штати зняти обмеження на використання американської зброї по військових об'єктах на території Росії. Ми чули велику кількість заяв від американських посадовців, подекуди вони там частково навіть суперечили одна одній. Ну і напередодні група конгресменів закликала Пентагон дозволити Україні атакувати цілі в Російській Федерації і розширити та й пришвидшити тренування українців на F-16. От на вашу думку, наскільки такий дозвіл міг би полегшити роботу для наших сил оборони, якби дозволили далекобійними ракетами гатити по військових об'єктах на території ворога, а не лише на тимчасово окупованих? Безумовно, це значно підвищило якість таких ударів. Одна справа, коли на аеродром з російською тактичною авіацією, самі Су-34, прилітає дрон, а зовсім інше, коли над цим аеродромом розкривається бойова частина «Атакамс» на 950 суббоєприпасів. Або навіть на 300, в залежності від модифікації. Це різні речі. Один дрон і сотні суббоєприпасів. Так само, як і з нафтопереробними заводами, які є невід'ємною частиною російської військової машини. Одна справа, коли прилітає дрон з бойовою частиною там 30-40 кілограмів, зовсім інша справа, коли прилітає півтонна бойова частина Атакамсу або іншої якоїсь ракети. Рівень руйнації, руйнування зовсім інший. Масштаби ремонтних робіт також. Завод взагалі може створити цепну реакцію, на заводі може відбутися цепна реакція і буде ще більш від такого вибуху руйнувань. Отже, різниця велика. І це стосується не тільки таких ударів. Навіть використання реактивних систем залпового вогню, М142 «Хаймерс», високоточно, по російським об'єктам, техніці і так далі, які знаходяться на території Російської Федерації. Все це значно підвищило наші можливості по протидії російській окупації, російським наступальним діям не тільки, наприклад, на Харківщині, чи упередження загрози для Сумщини. Це впливало би і на логістику росіян, забезпечення їх окупаційного угруповання на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької області, Запорізької, Херсонської, ну і, звісно ж, Криму. Ну, тут можемо пригадати лише те, що колись українські журналісти із видання «Голос Америки» питалися в американського президента Джо Байдена за те, чи надасть Америка дозвіл передати Україні західні винищувачі F-16, і тоді Джо Байден сказав одне слово –
No, тобто ні. І от зараз маємо тренування українських пілотів саме на цих винищувачах, тож дуже сподіваємося, що і дозвіл на використання західного озброєння по території агресора все ж таки з'явиться. Дякую вам за цю розмову, дякую, що традиційно знаходите для нас час. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку. Ми ж з вами тим часом до східної лінії фронту ближче переходимо, адже військові опублікували відео часового яру, знесеного вщент російськими окупантами міста. Зрештою, таке вони роблять усюди, де досягають своєю зброєю, саме на східному напрямку. Лічити, не перелічити назви тих міст і сіл, які росіяни зносять з лиця землі, і називають це так званим освобождінням. Тож, давайте частину цього відео, цієї документації російських воєнних злочинів подивимося разом з вами. Саме так виглядає випалена земля у Часовому Ярі. Там окупаційні війська продовжують скоювати військові злочини, використовуючи системи реактивних систем залпового вогню по місту. Ворог пакетами накриває увесь часів яр, де наразі досі залишаються цивільні. А внаслідок ракетного удару по Покровську загинуло двоє людей. Ще двоє, у тому числі 10-річна дитина, зазнали поранень. За даними слідства, 21 травня 2024 року 23-ті війська Російської Федерації нанесли ракетний удар по території села Ріг. Влучання відбулося на подвір'ї приватного будинку, де мешкала родина. Тілесні ушкодження, несумісні з життям, отримали 52-річний чоловік та його дружина, яка має 46 років. 10-річний син подружжя зазнав мінно-вибухової травми. Крім того, від вибуху травмовано 24-річного мешканця сусіднього будинку. Постраждалих уже доставили до лікарні, де їм надали кваліфіковану медичну допомогу. Вибухом пошкоджено 3 домогосподарства та газогін. Попередньо російські окупанти застосували для атаки ракету «Іскандер». Загалом протягом минулої доби російські війська обстріляли територію 10 областей України із різних видів озброєння – це міномети, артилерія, танки, реактивні системи залпового вогню, зенітно-ракетні комплекси, безпілотники і тактична авіація. Були атаковані 104 населені пункти та 136 об'єктів інфраструктури. На жаль, є загиблі та поранені. Серед цивільних кількість жертв уточнюється. І пропорційно також зростають загрози для інших країн, які надходять безпосередньо від країни-агресорки, від Кремля. Росія вирішила в односторонньому порядку сунути кордони з Литвою та Фінляндією у Балтійському морі. Країна-агресорка збирається оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійський, Зеленоградськ у Калінінградській області. Про це йдеться в проєкті постанови російського уряду, яку цитують пропагандистські ЗМІ. Зазначається, що документ підготувало Міноборони країни-терористки. Щоб посунути морські кордони, Росія хоче змінити географічні координати точок, які визначають положення вихідних ліній, від яких вимірюють ширину територіального моря Російської Федерації, а також прилеглої зони біля узбережжя та островів. На кордоні з Фінляндією Росія хоче скоригувати координати в зоні островів Яхі, Саммерс, Голланд, Ротшер, Малий Тютерс, Вігрун та також поблизу північного вхідного мису річки Нарва. На кордоні з Литвою під перегляд потрапила зона Курської коси в Гданській затоці, райони мису Таран, мису на південь від мису Таран, а також Балтійської коси. Ну і бачимо, що російські загарбники залишаються російськими загарбниками, продовжують заграбастувати, навіть якщо то територіальні води. Зрештою, ми знаємо, що країни Балтії, як і Фінляндія, вони усвідомлюють загрози, які надходять від країни-терористки. Тож, якими будуть їхні відповіді і загалом на що націлена ось ця провокація від російських посадовців, поки що невідомо, але пильно з вами слідкуємо за інформацією, детально її переглядаємо. Всі оновлення вам обов'язково розкажемо, як щойно вони з'являться. Однак бачимо, що Російська Федерація створює загрози не тільки для України, а й для країн Балтії, для Фінляндії. Ну і знаємо з вами також, що іноді проводять і провокації на кордоні з іншими країнами, саме тому
Польща виділяє понад 2,5 мільярди для того, аби укріпити кордон з Росією та Білоруссю, тобто захистити себе від можливих провокацій або навіть потенційного вторгнення чи гібридних операцій, які можуть здійснити росіяни. А зараз, на завершення нашої етерної години, ми з вами до Харківщини переносимося і нагадаємо собі, що ситуація там залишається важкою і для українських сил оборони, і для мешканців Харківської області, які залишаються у своїх домівках. Про оновлення, про те, якою видається ця доба для регіону та обласного центру, уже розпитуємо у нашої кореспондентки Анна Черненко, з нами на прямому зв'язку. Аню, вітання тобі. Отож, розповідай, якою ситуацією є станом на час нашого етеру. Вітаю, Софію. Я перше хочу сказати про Чугуїв, місто поруч із Харковом. Сьогодні от райони, які, скажімо так, в напрямку Чугуєва, вони теж чули цей вибух, який, точніше, вибухи від ракетних ударів, які нанесли росіяни по Чугуєву. Це дві С-400. Прокуратура повідомила про те, що саме з цієї зброї били по містечку. І от ви бачите наслідки. Це будівля дитячого садочку. Черговий навчальний заклад. Заклад отак потрапив під удар, тобто мішенню став звичайний освітній заклад, який не працював, який стояв порожній. І от ми бачимо з повітря, наскільки сильно пошкоджено. Повторюся, дві С-400 вгатили сюди по цій будівлі. На щастя, ми не маємо тут жертв, але одна жінка поранена і семеро людей. Ти звернулися за допомогою, здебільшого це гостра реакція на стрес, здебільшого це жінки, які зверталися за такою саме меддопомогою. І бачимо, що дійсно дуже, дуже серйозне влучання. Зараз навіть не можу сказати, наскільки, та я думаю, експерти от одразу в перший день не зможуть сказати, чи вдасться відновити, в які терміни і відповідно скільки коштів на це потрібно. Нагадаю просто, що це чергова атака по навчальним закладам. І окрім того, цей освітній заклад, він не на якомусь ось острові, поруч житлові будинки, багатоповерхові, приватні, це теж також постраждало. І окрім того, пошкоджена лінія електропередач. Сьогодні ремонтники до вечора обіцяють повернути в квартали, яких торкнулося оце лихо, оцей обстріл, повернути електрику вже надвечір до чугуївчан. І це другий день, коли росіяни поспіль б'ють по навчальним закладам. Вчора так само під удар потрапили дитячий садочок і школа в Золочеві, але били з іншого типу озброєння, з кабів, 4 каби випустили на центр Золочева. Дуже сильні руйнації, окрім от навчальних закладів, також багатоповерхові і приватні житлові будинки. І також повністю вигорів місцевий ринок. Кіоски, які там знаходяться, їх там відновити вже просто неможливо. Дуже сильна пожежа була через цей удар. Там теж ми не маємо, на щастя, вбитих, але також зверталися люди з реакцією на стрес, тому що в серйозний переляк, в серйозні удари, 4 каби. Просто для розуміння, наскільки складно працювати, зокрема, і жити в умовах, коли обстріли. Щодо Харкова, то ця ніч вона була тихою, в принципі, на відміну від попередньої, коли ми спочатку прокинулися від атаки безпілотників і від того, що наші вогневі групи їх збивали. А потім на ранок, це вчорашній день, маю на увазі, був ракетний удар. Сьогодні ніч пройшла більш-менш тихо, але повторюся, що ми чули оці удари по Чугуєву неподалік. А разом із тим, от попри таку складну ситуацію щодо обстрілів, яка не змінюється вже дуже багато часу, обстріли постійні щодо міста, щодо регіону, я хочу показати вам, що і чим живе ще Харків. Це відновлення, ви знаєте, попри все, попри будь-які загострення, намагаються відновлювати те, що можна відновити. І це, от, зокрема, стосується басейну акварени. Це великий спортивний комплекс, можемо показати так його, де готують олімпійських спортсменів, паралімпійських спортсменів, де просто містяни приходили плавати, вчитися плавати. І дуже знакове місце, тому що тут багато змагань різних рівнів теж проходить, і я думаю, буде ще проходити. Я пам'ятаю цей заклад спортивний, коли ми приїхали туди після обстрілів, і коли приїхали ще з спортсменкою Катериною Сидурською, яка є просто багаторазовою чемпіонкою в
занурені під воду. Ми, напевно, не проходить і сезону спортивного, коли ми говоримо про те, що вона знову-знову завоювала оберемок медалей для України. От це теж місце, де вона тренувалася, і вона з таким болем розповідала ще минулого літа, як наскільки складна ситуація тут. От тепер ви бачите, що знову діти повернулися, діти плавають. Велику роботу провели разом і архітектори, і меценати, які допомогли відновити цей басейн. І це не тільки басейн, це великий такий комплекс, який дозволяє дійсно дітей, юнаків, дорослих спортсменів готувати до виходу на міжнародні спортивні арени. Я хочу сказати, нагадати, що били по цьому спортивному об'єкту в березні 22-го року, і тоді дуже здавалося, що на це не буде змоги, щоб його відновили, але от буквально вчора поновилися заняття там. І головне, щоб тепер було тихо, спокійно, щоб діти далі і спортсмени теж поверталися, тому що, на жаль, ми констатуємо, що окрім спортивних втрат, бо немає тренувальної бази, зокрема для харківських спортсменів, їм доводиться їздити по іншим регіонам. Дехто зі спортсменів пішов на фронт, воює, захищає нас з вами. І, на жаль, є також і загиблі вже хлопці, дівчата, спортсмени, які саме також тренувалися в акварині. Але попри все, пропоную послухати людей, дотичних ще до самої появи будівництва цього спортивного комплексу і до відновлення зараз, і тих, хто тренує на цій базі зараз юнаків і дівчат. Дуже велике було повреження. Упала бомба от на крайній той прольот 12-метровий. Він проламив все перекриття і проламив два етажа. И все это заливало дождями. Вы не представляете, что здесь было. Он вообще не подлежал восстановлению. Вот в крайнем пролете. Потом была полностью разрушена и разморожена котельная. Это тоже сердце этого комплекса, без которого работать не будет. И было повреждены все там помещения, там складские и прочее, прочее. Значит, практически... Я, как строитель, я считал, что его восстановить нельзя. И после этого такое чудо совершить. Мы, знаете, як риба без води. Майже рік були, взагалі ми ніде не тренувалися, бо не можна було. Коли стало трошки спокійніше, ми тихесенько тренувалися в приватних басейнах по місту. Але, ви розумієте, це не олімпійська база і це не наш дім, тому завжди було як у гостях. Ви не уявляєте, це, знаєте, як подаруночок на Новий рік. Я дуже щаслива, що ми відкриваємося нарешті. Я сподіваюся, що буде все добре, тихо і швидко ми тут будемо плавати. Дуже хотілося, щоб хоч іноді у нас такі новини про відновлення були, тому що щодня ми маємо обстріли, щодня ми маємо серйозні руйнування, і щоб от розповідати про щось нове, про відкриття, це дуже круто, це надихає. І от заради цього, напевно, все це. Ще хочу одну репліку додати, що спортсмени, що тренери, вони говорять, що саме в цьому басейні, в цьому спорткомплексі легка вода. І обіцяють, що нові досягнення, нові рекорди обов'язково будуть у тих, хто займається в воді акварина. Бачимо, що Харків продовжує не лише протистояти російській агресії, а й відновлювати наслідки того огидного руського міра, який намагається запхати свою голову в ще один регіон. Дякую тобі, Аню, за детальну інформацію. Традиційно бережи себе, побачимося в наступних ефірах. Наша Аня Черненко, кореспондентка із Харкова, була з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію в регіоні та обласному центрі говорили разом із вами. Бачите, харків'яни навіть намагаються щось відновлювати, десь відбудовувати те, що росіяни хочуть у нас всіх забрати. Аби таких новин ставало більше, а новин про захоплення менше, поганих новин менше, я закликаю вас приєднуватися до зборів, які ви бачите щодня, знаєте, їх десятки, якщо не сотні, це добре помітно по стрічці соцмереж, це добре помітно, мабуть, по нашому телеканалу і по наших соцмережах. До цієї години, оскільки про Харківщину з вами говорили, то я закликаю вас приєднатися до нашого збору на автівку для Донецького прикордонного загону, але зараз ці бійці перебувають безпосередньо на Харківщині, поблизу Вовчанська, де окупанти все одно намагаються отримати якісь територіальні здобутки і прорвати лінію оборони наших сил. І для виконання
завдань якісно робити так, аби окупантів на нашій землі ставало менше, принаймні живих, хлопцям необхідна надійна автівка. Збираємо зараз кошти на Toyota Hilux. Ціна питання 360 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми вже зібрали 77% від цієї суми. І я сподіваюся, якомога швидше закриємо цей збір для того, аби необхідну техніку передати хлопцям якомога швидше. Дякую вам за кожен ваш внесок, який ви робите на збір 24-го каналу, на інші збори, які бачите у себе в стрічках соцмереж, про які чуєте від рідних, від друзів. Кожна гривня – це дуже і дуже важливо. Приєднатися до нашого збору ви можете за QR-кодом або посиланням, які бачите на екрані. До речі, якщо за лінком перейдете, то знайдете там і звіти за наші збори, які ми з вашою допомогою колосально швидко закривали. Тож дякую вам і за це. Спасибі вам і за те, що були зі мною цих трьох інформаційних годин. Ми з вами побачимося наступними днями, обов'язково обговорювати найважливіше, але зараз ви в жодному випадку не перемикайтеся, тому що незабаром у цій студії з'явиться моя колега Катерина Соляр розповісти найактуальніше вже до наступного часу. А я ж традиційно кажу вам, бережіть себе, допомагайте українським силам оборони. Ще побачимось і па-па.